Ви порушили правила спільноти. На акаунті підозріла активність. Я в нормі. Але таке повідомлення може отримати будь-хто, у кого є месенджер або акаунт у соцмережі. Такі повідомлення та їх наслідки б'ють в рази сильніше, ніж ці двері. Вам буде боляче. Вам пропонують відновити акаунт або уникнути блокування. Розповідають про взломи Телеграму, Інстаграму. Або пропонують перейти в бот Detect, який повідомляє про години наявності електроенергії. А потім крадуть ваш акаунт. Думаєте, ви на це не поведетесь? Це зараз ви спокійно дивитеся у свій телефон і вас не проведеш. За статистикою, протягом року зареєстровано більше 3000 звернень до кіберполіції. А тепер уявіть, скільки ще жертв шахраїв не звертались до кіберполіції. Так, ми всі все знаємо. Але ось реальний приклад. Прийшло повідомлення. Поклацала, не зрозуміла. А справи йдуть, навіть летять. А через деякий час угнали акаунт. І що робити? Пам'ятати, що підтримка не пише у Direct, не тегає користувачів у Stories, фото та коментарях. Не варто переходити за підозрілими посиланнями, особливо якщо просять авторизуватися. Пам'ятайте, що зламуються усі соцмережі та месенджери. І це ніяким чином не пов'язано з їх безпекою. Взламуються не вони, а мізки власників акаунтів.